4:30 ранку ворог завдав ракетного удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий 9-поверховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищений. І на даний момент проводять. Близько 300 чоловік – це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба. На даний момент ми маємо загиблими 7 осіб. 6 осіб ми дістали з-під завалів, одна особа загинула, один громадянин помер в лікарні. З-під завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них 9 осіб знаходяться в лікарні. На даний момент працює слідчо-оперативні групи, криміналістичні лабораторії підсилені. Ми проводимо поквартирний обхід на вуличних будинків. Можу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Тому організовано весь комплекс робіт. І сьогодні по завданню президента нашої країни ми з керівником військово-цивільної адміністрації перебуваємо на місці проведення аварійно-рятувальних робіт. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, яка кількість людей ще може перебувати під завалами? Ні, ми максимально швидко організували роботи для того, щоб, якщо є ще можливо, під руїнами живі люди, максимально швидко їх визволити. Також працюють кінологи. На місці організовано розвернута роботи, які очолює керівник військово-цивільної адміністрації і керівництво Служби безпеки України Черкаської області. Поліція допомагає Службі безпеки в документуванні цього воєнного злочину. Чи відомо, яка ракета це була? Попереднього X-101. Я хочу сказати, що для родичів в штабі організована робота гарячої лінії, куди можуть звернутися рідні і близькі тих громадян, які проживали в цих будинках. Чи є інформація, скільки з них, скільки безвісти? Ні, немає. Шановні колеги, стали свідками сьогодні чергового рашистського удару по мирному об'єкту. По мирній Умані, саме в житловий будинок. Поряд також розташовані були спецкі приміщення, де, слава Богу, обійшлося без жертв. Наразі створений відповідний штаб, куди війшли всі відповідні служби, керівництво міста, району, займаються саме роботою з постраждалими, тому що людей дійсно ще буде багато з точки зору сусідніх будинків, які психологічні травми отримали. Саме вранці, коли всі в мирному сні перебували, вражина нанесла цей удар. Я думаю, що це чергове свідство того, що геноцид українського народу продовжується. І сподіваюся, що це всі бачать, і всі ми висновки будемо робити. Будемо рухатись разом до перемоги. Наразі